Цей тиждень для українців розпочався одразу із кількох новин, що стосувалися пандемії коронавірусу. Головна із них – це те, що 8 листопада працівників деяких професій почали відсторонювати від роботи, якщо вони не пройшли вакцинацію. І це без збереження зарплатні. Зокрема, мова йшла про працівників центральних органів виконавчої влади та їхніх територіальних підрозділів, працівників місцевих державних адміністрацій та їх структурних підрозділів і освітян. Це ті люди, які з двох доз не отримали жодну дозу і не мають ніяких протипоказань щодо вакцинації. Людей, які отримали першу дозу, ми допустили до роботи. У Виноградівській територіальній громаді діє 46 установ у галузі освіти. Працівники показали досить хорошу динаміку у вакцинуванні. І ви знаєте, що станом на сьогоднішній день всі, хто не вакцинований, мають бути відсторонені. Попри хорошу статистику вакцинації, випадки відсторонення від роботи у Виноградівській громаді також є. За оперативну інформацію, на сьогоднішній день у зв'язку з відсутністю вакцинації і відсутністю протипоказань у нас відсторонено 60 працівників шкіл та садочків. Якщо ж протягом місяця працівник освіти все ж не вакцинується, він взагалі може втратити своє місце роботи. Згідно кодексів законів про працю, ми можемо цих людей звільнити із роботи. Згідно 46 статті даного закону. Повернутися до роботи можна буде вже після щеплення першою дозою вакцини проти COVID-19. Та є і ті люди, які хочуть щепитися, але за ряду причин не можуть цього зробити. Міністерство охорони здоров'я затвердило форму довідки, яку лікарі видаватимуть пацієнтам, котрі мають тимчасові або постійні протипоказання до вакцинації проти COVID-19. Серед постійних протипоказів – анафілактичний шок. Постійними протипоказами є, можна сказати, один – це анафілактичний шок, введений на певну дозу вакцини. Другий раз вакцину цю робити не можна. На протязі вже всього життя. Таких людей дуже мало, ви мене правильно розумієте. Цей відсоток може бути 0,0,0,0,0. І десь в кінці одиничка. Це там, де анафілактичний шок на певний вид і все. І це вже заборонено. Але саме ця довідка більш скерована на тимчасові протипокази. Серед основних – підвищення температури до 38 градусів. Тоді вакцинація відтерміновується на 2 тижні. Перенесений ковід в анамнезі. Чи можна вакцинувати людину? Який срок відтермінування у довідці про вакцинацію? 3 місяці. Якщо людина перенесла ковід, через 3 місяці можна звертатися до лікаря і йти на вакцинацію. Буває такий момент, перенесений ковід і перша доза вакцини, вже від певний період часу проведений, теж така ж сама картина, 3 місяці від термінування. Часто виникають питання, що стосуються вакцинації у період вагітності. Тут чітко робота спланована як сімейного лікаря, так і акушер-гінеколога, чітко визначити ситуацію вакцинації тої чи іншої жіночки, у якому триместрі вагітності і яким видом вакцини можна вакцинувати, чітко прописано. Також є нюанси для вакцинації у період лактації. Тут чітко прописана норма – не вакцинувати коронаваком, сіноваком. Цими вакцинами вакцинувати жіночку не можна, яка годує груддю дитину. Все інше – це вже на вибір і лікаря, і жіночки, чим можна вакцинувати. Протипоказом не є захворювання ГРВІ, якщо у людини немає підвищеної температури. А от абсолютний протипоказ має людина, у якої схильність до тромбозів. Дуже часто мене запитують, чи при хронічних хворобах, чи це не вплине, чи не усугубить, чи не буде гірше. Ні. Хворі на цукровий діабет, перший, другий тип. Хворі, які мають патологію легеневої системи, бронхіальна астма, ниркова патологія. Однозначно люди потребують вакцинації, тому що ці люди у тій групі ризику, які в першу чергу можуть захворіти на коронавірус. Єдине, що в гострому стані не вакцинують. В ремісії, без сумніву, вакцинація проводиться. Те ж саме стосується і онкохворих людей. Онкохворі теж вакцинуються. Єдине застерега – це момент хіміолучової терапії. Отоді йде відтермінування вакцинації, щоб ви правильно розуміли. Варто пам'ятати, що протипоказання до вакцинації може встановлювати сімейний або лікуючий лікар. У довідці про тимчасове протипоказання до вакцинації від COVID-19 має бути обов'язково вказаний термін дії цих протипоказань. Варто додати, що з цього тижня на Закарпатті почали працювати офлайн-пункти команди підтримки дії з ковід-сертифікатами. Зокрема, пункт допомоги з отримання ковід-сертифікатів працює і у Мукачеві. У нас в Мукачевському районі
Починаючи з самого початку вакцинальної кампанії, працює 3 центри вакцинації. Це центр вакцинації в місті Мукачево, в приміщенні адміністрації, у Сваляві і у Ловці. Значить, ці три центри вакцинації координуються нашою адміністрацією Мукачевської організації, їх роботи відповідно. І от віднедавна поступила пропозиція, цей пілотний проєкт з приводу використання застосунку «Дія». От, ми погодилися, щоб зробити такий експеримент в центрі вакцинації, який знаходиться у нас в Мукачівській РДА. Спеціалісти відділу цифрової трансформації, які працюють в РДА для того, щоб надавати ще більш розгорнуту інформацію та допомогу населення, проходили спеціальне навчання. В умовах пандемії та можливих обмежень червоної зони ковід-сертифікати стануть перепусткою у більшість закладів нашого краю. Тому розібратися в їх отриманні та використанні потрібно кожному. Є дуже багато нерозумінь серед людей, наприклад, дехто вважає, що юридичну силу має лише паперовий вигляд сертифікату, так що ті документи, які містяться в застосунку «Дія», що вони не мають сили. От, відповідно, ця людина, яка зараз чергує, вона допоможе розібратися людям у всіх цих питаннях. Пояснити, допомогти, якщо потрібно, і налаштувати відповідно відразу в телефоні. Найбільше звернень за такою допомогою надходить від людей похилого віку. Люди похилого віку не вміють пользуватися і користуватися телефоном. Безпосередньо в наші обов'язки входить то, щоб їм допомогти в даній послузі. Тож, щоб отримати роз'яснення чи допомогу у налаштуванні застосунку і відтворенні у нього вашого сертифікату про вакцинацію, звертайтесь до таких пунктів у вашому місті.